що Головне управління розвідки має інформацію про те, що на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області Російської Федерації могло бути уражено одразу 2 багатоцільових винищувачі Су-57. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Є дані, за його словами, які продовжують уточнюватися. Є попередня інформація про те, що уражених літаків Су-57 могло бути 2. І є також інформація про безповоротні втрати і поранення серед особового складу окупантів. Я нагадаю, що раніше в ГУР заявили про те, що 8 червня на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області, розташованому, до речі, за 589 кілометрів від лінії бойового зіткнення, було вражено багатоцільовий винищувач російський Су-57. Ви його зараз бачите у себе на екранах. Фото ліворуч – це літак до того, як він стояв, тобто 7 числа. Фото праворуч – це вже вирви від вибуху, і, відповідно, осколками могло це все посікти, той літак. Це дуже, насправді, хороша новина, тому що таких літаків на Росії небагато. Це найсучасніший винищувач Москви, який здатен використовуватися для ударів ракетами Х-59 і Х-69. На озброєнні повітряно-космічних сил Російської Федерації перебувають лічені одиниці. Саме от таких літаків, якщо вірити ЗМІ, за різними даними, їх від 12 до 15 одиниць. Тобто їх не так багато. І виведення з ладу хоча б одного із них – це вже дуже хороша новина. Якщо їх вдалося вивести два, це одразу просто неймовірна новина. Вона переходить в клас неймовірних. І що дуже важливо, до речі, в різних джерелах теж зустрічається різна оцінка спроможності цих літаків. Тому що частина медіа пишуть про те, що загалом літаків 12, тобто 6, які зараз можуть літати і виконувати бойові завдання, і 6, які у нельотному стані. Причому ніхто не знає чому. Тобто, можливо, там щось не доробили, можливо, вони просто стоять законсервовані про всяк випадок, але 6 і 6. 6 льотних, 6 нельотних. В будь-якому випадку, якщо це нельотні, це все одно хороша новина, тому що з них буде важко забрати деталі. Якщо це льотні, то тоді ще 2 перейдуть в клас нельотних, відповідно, в росіян залишиться 4 таких літаки. Але у будь-якому випадку, якщо зважати на той факт, наскільки часто росіяни завдають ударів по території нашої країни саме ракетами Х-59 або Х-69, наскільки часто вони підіймають у небо саме Су-57, і що, до речі, теж дуже важливо у всій цій історії, їх же ж важко збити, тому що цими літаками росіяни не залітають, як і будь-якими іншими, крім штурмових, не залітають на територію України. Вони завдають ударів з території Російської Федерації через те, що цей літак достатньо технологічний. Досягти до нього або дістати до нього тими засобами протиповітряної, протиракетної оборони, які в нас є, це надзвичайно складне завдання. І тому враження такого літака на землі, на аеродромі, коли він просто стояв чи на обслуговуванні, чи там, можливо, дозаправлявся, дозавантажувався, це надзвичайно крута новина і виснажлива, прискіплива робота нашого головного управління розвідки, за що ми їм насправді дуже вдячні. А тепер, якщо подивитися з іншого боку на цю саму ситуацію, якщо враховувати той факт, що Су-57 – це найновіший і найбільш досконалий багатоцільовий винищувач Російської Федерації, то можна логічно припустити, що він мав би охоронятися різноманітними системами протиповітряної оборони, в тому числі малого і середнього радіусу дії, тому що це невеликий військовий об'єкт, а все ж таки літак, і такі цілі захищаються саме малими і середніми засобами протидії. То цього всього не було, тому що ми бачимо вирви від вибуху, це явно не робота протиповітряної оборони, і ми маємо підтвердження від нашого головного управління розвідки, що один літак пошкоджений, і теоретично їх могло бути пошкоджених цілих 2. Це говорить про те, що в росіян все ж таки є проблеми із виробництвом, із, скажімо, освоєнням або із правильним логістичним розташуванням систем протиповітряної оборони. Принаймні, ми можемо говорити про це в контексті засобів малого і середнього радіусу дії, тому що бачимо, зрештою, результати того, як українські дрони до цього всього долетіли. Це в будь-якому випадку хороша новина, і якщо ці удари будуть системними і регулярними, наприклад, по російських літаках, по російських аеродромах, де ці літаки стоять, головне, якщо це здійснювати регулярно, то росіянам доведеться переміщувати свої літаки подалі від зони досяжності українських безпілотних літальних апаратів, такого тактичного, стратегічного, точніше, радіусу дії. І чим далі росіяни вглиб своєї території відсовуватимуть свої літаки,
тим більше палива вони використовуватимуть для того, аби завдавати ударів по території нашої країни, тим менше озброєння вони будуть брати для того, щоб розраховувати відстані, на які вони літають, і тим дорожче буде коштувати росіянам один політ такого винищувача. На перший погляд це може здатися не надто суттєвою такою перешкодою для російської авіації або для російської економіки, наприклад. Але це все справа не одномоментна, оскільки війна довга і росіяни планують грати, знову ж таки, вдовгу, запроваджуючи нову тактику «війна на виснаження», то наші сили оборони, наші спецслужби зараз роблять те ж саме. На короткій дистанції росіяни цієї суттєвої зміни, наприклад, в ударах, можливо, і не відчують. Але на дистанції, коли їхні літаки злітатимуть умовно вже не з Ахтубінська, який за 589 кілометрів від лінії бойового зіткнення, а там, я просто не розбираюся дуже сильно в російській географії, з умовного населеного пункту, не будемо казати, як він називається, коли їм до кордону лише треба буде летіти, або до пускових рубежів, так буде сказати правильно, до пускових рубежів летітиме треба буде орієнтовно 2000 кілометрів, то це суттєва різниця, це суттєва дистанція і, відповідно, суттєві витрати. Тому що хоча б для того, аби долетіти до того пускового рубежа, росіянам доведеться взяти значно менше озброєння, ніж вони могли би взяти.